Так само, як в природі листочки, ніколи не буває однакових листочків, так само ніколи не буває однакових бубнів. Ех, бубон під землею. Найкращі моменти в моєму житті, коли я опиняюся в таких ситуаціях. Тримай паличку так і грай отак. Дай перепишемо, це якщо попаде, це буде сором. Окей, можна спилити. В будь-якому випадку не можна якось зіграти точно так. Котяча або собача шкіра – це суперзвук. І вони вплинули навіть, можна сказати, на техніку гри. Це найбільша колекція взагалі таких інструментів саморобних. Моє головне заняття – це зараз музика. І я граю в US Orchestra, і в Надобридні, в гуртах. І це основне заняття. Паралельно, я не можу це назвати якимось другостороннім заняттям, це так само моє основне заняття. Я сам собі виплачую зарплату за це, сам собі пишу відрядження, сам звітую перед собою, куди я їжджу. От. І зараз якраз це роблю сайт. Це буде великий онлайн-каталог цих інструментів. Саморобних бубнів з моєї колекції і майже з усіх колекцій, і приватних, і майже з усіх колекцій музею України. Найцікавіше тут вокал. Крову це все, death metal, black metal. В цій кімнаті, навіть тут, це найбільша колекція взагалі таких інструментів, саморобних бубнів українських, умовно, або ті, що робили на території України. От, взагалі в Україні, ну і в світі. Ну, але... На відміну між, наприклад, тим часом, коли я грав і слухав цю музику, то я міг слухати її годинами, але зараз я можу її слухати, ну, один трек я послухаю, і мені, я згадую, як все було добре і весело, але мені це вистачає. І навіть коли я зустрічаю зараз іноді хлопців, з якими я грав, або там людей з тієї тусовки, і розказую їм про те, що я там... Займаюся традиційною музикою, граю на бубні, то їх це дивує, вони не можуть зрозуміти, чому так. Я збираю десь вже 2-4 роки ці бубни. Вони насправді між собою дуже, дуже подібні. Це просто така кругла обочайка, на яку натягнута шкіра. І такий бубен навіть в будь-якій країні світу, там, чи частині світу, не знайшовся, там, бурин чи бубен, то він буде, звичайно, такої форми. І зараз їх близько 50, але насправді їх може бути десь 200, 300 і навіть 1000. Тому що це така дивний шматок матеріалу, який людям в селах і взагалі... Ну, більшості людей він здається таким, ну, бубен якийсь там дід мій робив, окей, можна спилити. А насправді це унікальні і рідкісні залишки, як я казав вже, тої традиційної музичної культури. Частіше купую, насправді в експедиціях я знайшов ось цей бубен з експедиції, з Чернігівської області. Ось цей бубен теж. Що цікаво, те, що вдалося знайти самому в селах, або те, що мені подарували, це тут недалеко від Бориспіля, село Горобіївка, знайома моїх батьків віддала, це її батько робив. От. А всі інші, ось цей вчора я привіз теж, можна сказати, з експедиції, поміняв його. А всі інші я купив в інтернеті. Я слухав музику
музику Божичів. Це фактично перша музика, з якою, через яку я познайомився з традиційною музикою. І я слухав записи, був запис гармоніста і барабанщика Валентина Михайловича. Це було таке дивне відчуття, щось, яке з часом переросло у подібне відчуття, коли слухаєш, коли я слухав там рок-н-рол, чи рок-музику, чи дез-метал. От ти там їдеш десь, слухаєш музику в наушниках, і тебе, ти не можеш сидіти спокійно, твоє тіло рухається. От, і потім з часом я став відчувати подібне ж з традиційною музикою. От я просто їду, слухаю, і я не можу сидіти на місці, бо вона просто закипає мою кров. І в цьому всьому закипанні, я думаю, не останню роль грає якраз ця ритмічна штука, цей ударний інструмент. І можливо, саме через це якось воно мені відгукнулось. І разом з тим, що це був, мабуть, найпростіший спосіб почати досліджувати, відкривати цю музику для себе, це був бубен. Мабуть, найперший бубен мій, який я купив. Це, до речі, до питання про розмір. Такий бубен. Це найбільший, взагалі, який я маю зі своєї колекції. Дуже схоже, якби, на український, але якийсь він все одно і не туди, і не сюди. Купую бубни, я намагаюся найбільше якось знайти інформації про цих, про тих, хто на них грав, і ще більше інформації про тих, хто їх робив. Такого, як цей бубен, подібного, такої особливості, як в цьому, немає в інших. Абсолютно всі бубни, які в мене є, вони зроблені, ось цей обід, який натягує шкіру, він зроблений з металу. А ось цей, він зроблений з дерева. Це абсолютно новий бубен, з паспортом навіть. І таке враження, що на ньому взагалі ніхто не грав. Він абсолютно новенький. Це та якраз синтетична мембрана. Їх дуже полюбили через те, що це така синтетична мембрана, на яку не впливає, кліматичні умови, там дощ, грязь, сніг чи ще щось. І от якщо він так натягнути, то він так і буде триматись. І ці бубни, вони дуже полюбились в селах, бо їх можна було купити за 12,50 і не робити, ну, і не витрачати багато зусиль і ресурсів на такий бубен. Тому що це насправді забирало багато часу. Оці бубни, отакі, особливо такі, їх можна знайти фактично зараз, мабуть, у кожному селі абсолютно. Вони якби зробили таку нову моду, і вони вплинули якби загалом на навіть можна сказати на техніку гри. Бо ці бубни, вони якби різного розміру і не було фіксованого розміру. А це якби була така, ну, це не дуже хороший приклад, бо це маленький діаметр. Оце був стандартний розмір цих магазинних бубнів, 29 см в діаметрі. От. Якщо їх порівняти з саморобними, вони набагато менші. Ну, з деякими набагато, з деякими просто менші. От, бач, наприклад, були такі, насправді, що і були ще менші за ці. Ось як цей, наприклад. Але я простежую таку якби закономірність, що раніше бубни були більшого діаметру. Десь орієнтовно такого діаметру були бубни. Якщо подивитись там на якісь старі фотографії, там Полтавщина або Черкащина, то в них були от не такі меншого діаметру, а такі прямо великі. Значить, у мене десь є вчора фотографію. Забрав з нової пошти. Гармоніст, бубніст, і от в нього якраз бубен десь такий близько 40 см. Це з Черкаської області фотографія. Чим більше бубен, тим більше є інший звук. По-різному звучить мембрана в різних частинах, тому що більша площа.
прийшла мода на такі магазинні. Вони, з одного боку, спрощували життя, тому що не треба було робити бубни, але з іншого боку, на них часто нарікали, що це такий, ну, наче й бубен, але він звучить так собі. Були кози, корови і свині. Свиняча шкіра не дуже підходить. Козина шкіра, вона така... Не на 100% відповідає очікуваним, якби, характеристикам звучання. А от собача і котяча, кажуть, що це просто, ну, абсолютно максимальна якість звуку. От коли котяча або собача шкіра – це супер звук, супер чіткість, супер, супер все. От, і тому полювали саме за собаками і котами. Запав якийсь. Це я тільки що зіграв яблучко. Це перша мелодія, яку я вивчив на гармошці. Я граю не дуже багато, але іноді буває така ситуація. На скрипці я не граю, але буває така ситуація. Ми приїздимо в село до діда, до бубніста, який, наприклад, грає дуже добре на бубні. Але коли він грає просто. Коли людина грає на бубні без музики, це трошки так. Ну, не знаю, сухо. Є така приказка навіть. Гармошка без бубна – сирота, а бубен без гармошки – круглий сирота. От, є така, це чув від білорусів, там теж експедиційне відео. От, і іноді дід грає добре на бубні, вибуває, але без мелодії каже, да що я буду грати? І так насправді часто люди просто відмовляються, я без мелодії не буду. Ну і ми або возимо гармошку, або я вожу з гармошку з собою, або питаємо в нього гармошку, і тоді доводиться. Я страшно цього не люблю, бо граю не дуже добре, але доводиться грати, щоб з них витягнути всі секрети їхньої гри на бубні. Цей інтерес, умовно, з людей з міст, дослідників, він трошки ще. Тримає, кидає оці, ми приїздимо з міста, кидаємо літівні кола людям, вони чіпляються, і ця музика ще живе, але насправді це зараз останнє покоління. І з одного боку, це дуже печально, що вони вже, оці останнє покоління людей, там ще 5-10 років, і вони просто перестануть існувати. Це дуже печально. А з іншого боку, я іноді про це думаю, і я радію, що мені ще вдалося це зачепити. Чекай, я задумався. Дай перепишу, бо це якщо попаде, це буде сором. Раніше не було якоїсь такої школи, коли приходив учень, сідав, йому казали, тримай бубен так, тримай паличку так і грай отак. А це все було досить таким простою методикою. Я бачив маленьким хлопцем, як грає старший музикант, ну умовно. Я намагався за ним повторити. Я брав бубен, як мені зручно, паличку, як мені зручно, і я намагався імітувати гру того музиканта. І в будь-якому випадку не можна якось зіграти точно так. І тому гра кожного бубніста – це щось таке специфічне і щось таке своє. Ця музика в своїй би основі, вона не є якоюсь такою стабільною і консервованою. Це імпровізаційна музика. І ця імпровізаційність дуже добре якраз працює з ударними інструментами, тому що тут просто безмежний край для імпровізації. Чим більше комунікуєш з цими людьми, спілкуєшся з музикантами, мені здається, тим більше розумієш цей контекст музичний і саму музику, і тим краще воно потім тобі повертається, коли ти граєш цю музику.
було дві експедиції, два села різні, Сумська область і тут недалеко від Борисполя Переславський район, село Стоп'яги. І там бубністів поховали з бубнами. Просто взяли саморобні бубни і поклали їм в труну, і так і поховали. Спочатку було так, наче трошки, ех, бубон під землею, хоч бери і викопуй. В грудні їдемо електричкою в село, ледь не остання електричка туди, назад електричок немає. Тебе там ніхто не чекає, ти взагалі не знаєш, де ти будеш ночувати, чи ти в хаті будеш ночувати, чи в лісі, чи ти щось повечеряєш, чи не повечеряєш. Знаходиш, знайомишся з якимись людьми, і через півгодини ти стаєш вже їхнім другом, їхнім якимось міні-родичем. Коли це все сходиться докупи, оця музика, дослідження, подорожі, пригоди, детективи, спілкування і в кінці ще таке відчуття, що тобі теж дякують, це, от, мабуть, це найкращі моменти в моєму житті, коли я опиняюся в таких ситуаціях. Це така затерта фраза, але мені вона дуже подобається. Як, умовно, щоб у нас там в кафе і пабах, там в барах грали нашу музику так само, як грають, наприклад, в Ірландії. І коли десь чують нашу музику за кордоном, то і впізнають, що це українська традиційна музика.